Вибачення за тимчасові незручності від одеських електромереж. Цього разу за будівельні роботи на ділянці Люздорської дороги від вулиці Артилерійської до вулиці Бреуса. Там розпочинають будівництво нової кабельної лінії у 110 кВт. У зв'язку з цим КП «СМЕП» організувала реверсивний рух автотранспорту з 20 вересня саме на цій ділянці. Нова збудована підстанція «Чубаєвка» буде підімкнена до електромереж підстанції «Чумка». У мерії повідомляють, обидві підстанції, які з'єднає нова кабельна лінія, забезпечать надійним електропостачанням понад 50 тисяч жителів Малиновського, Київського та Приморського районів Одеси.